Отлично. Молодець. Срізай, срізай її. Обирають тканину, підкладку, кроють, шиють і розмальовують. Так проходить робочий день особливих майстрів. Засновниця студії теж мама дитини з аутизмом. Тож впевнена, подібна праця допомагає дітям відчувати себе потрібними. У цих дітей, особливо після 18 років, у них, ну, вони вдома залишаються. Вони просто закриваються вдома, у них немає нігде ніяких центрів для взрослих ребят, немає ніякого. Ну, это катастрофа на самом деле, поэтому эта мастерская для них шанс быть, скажем, вот в социуме. Это очень нужное дело, потому как ребятам очень тяжело найти работу и вообще какую-то деятельность, когда они вырастают. Поэтому обязательно нужно им в этом помогать, тем более это так просто. Торбинки виготовляють з екологічної тканини. На створення однієї сумки витрачається близько 3 годин. Малюнки діти обирають самостійно. Їхні роботи вже впізнавані та дуже популярні у покупців. У мене 3 і ще у сестри, у мами, на подарки. В домі 3, якими я користуюсь. Мені подобаються більше такі герої з мультиків, якісь машинки, ну такі, от, які на дитячі рисунки більше схожі. Це совершенно неповторимий стиль. Там є один із моїх улюблених художників – Константин. Он, ну, это уникально. То есть это вот про настоящее, то, что мы теряем со взрослой жизнью. Злата Мілюкова створила майстерню власними силами. Наразі сумки виготовляють просто у неї вдома. Але діти настільки натхненні та зацікавлені, що місце та умови роботи не мають для них значення. В місті у нас дуже багато бажаючих, які хотіли б займатися в нашій майстерській. Но вопрос у нас сейчас стоит с помещением, потому что мы вот подали в город письмо, мы обратились в том, что да, вот есть такой проект, есть такая идея, ну, помещение как бы сейчас рассматривается, и обещали, что да, мы к сентябрю, ну, к концу сентября, в октябре мы должны получить помещение, где они смогут, ну, больше детей сможет проходить там такую своего рода реабилитацию. Мінімальна вартість сумки – 300 гривень. Та кожен покупець може додати коштів на власний розсуд. Але для дітей головне не гроші, а теплі відгуки власників торбинок, які так надихають майстрів Кабети. Стільки уваги на себе я не відчувала, навіть коли одягала коротке красне плаття. Тому що тепер навіть в торгових центрах, во время моїх покупок, ко мені підходять і мужчини, і жінки, і роблять не компліменти. Вони спочатку довго на мене дивляться, на цю сумку, а потім кажуть, у вас така класна сумка. Анастасія Парнет, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.